Привіт! З вами Телевітамінки. Цікаво, чи кожен школярів знає, ким хоче бути у майбутньому? Ось ти, Радим, ким хочеш бути? Я ще не знаю, а ти? Я хочу бути космонавтом або поліцейським. А я хочу бути мером міста. Сьогодні я буду мером міста професій. І дійсно, чому би ні? Ось є місто, і у ньому розмаїття професій – від рятувальників до шоколад'є. А мера нема. Але ж хтось має керувати та планувати, а ще знати, де і що відбувається. Привіт, Тарас! Мені цікаво, як місто професії приїхало сьогодні до нас? Це всеукраїнський проект, він їздить по всіх великих містах України. Ну і ми були зацікавлені в тому, щоб він також попав до нас. Тому ми ще узимку почали переговори з організаторами, з містом Києвом, з ком'юніті, для того, щоб вони організували таке свято для наших дітей у Тернополі. Взагалі, будь-яке свято, це вимагає дуже багато сил і енергії для того, щоб його зробити. Воно здається дуже простим, ти прийшов і бачиш вже весь результат готовим. Але це дуже багато речей, які потрібно узгодити, починаючи від дозволів для того, щоб це провести, закінчуючи навіть елементарну електроенергію, яку потрібно для локацій різноманітних, щоб грала музика, щоб можна було включити світло. І тому це затрачається дуже багато сили і енергії. Але ми хочемо, щоб наші діти дізнавалися якомога більше цікавого, тому якраз і робимо такі свята. А які професії сьогодні до нас на місто професії приїхали? Я думаю, ви як журналісти дасте відповідь на це запитання, пройшовши по всіх локаціях, та дізнаєтесь і скажете, а скільки ж насправді сьогодні було професій у нашому файному місті Тернопіль? Тож давайте пішли! Щоб дізнатись, як і чим живе місто професій, і як заробити справжні гроші єврики, спочатку потрібно отримати власний паспорт. І легко вам виписувати паспорта? Відносно, це подобається мені. А вам? Дуже цікаво. Перше вони мають написати своє ім'я і прізвище, потім підпис, а потім йти далі по курсу за тим, куди їм показують. У великому колі професій до вибору, до кольору. Треба поспішати, адже дивомісто працює усього 3 години. Краще запитати, з чого розпочати. З якої професії нам краще почати? Я завжди пропоную починати проходити місто професій з самого початку. У нас там починаються локації. На цій правій стороні у нас представлені всі державні служби професій рятувальників, медиків, полісменів, охоронців. Діти от приміряють костюми, можна подивитися. З лівого боку ви можете пройти професії кондитера, професії працівника служби зайнятості. Далі можна спробувати себе в ролі фармацевта, провізора, подивитися, як працюють аніматори, як навчають у школі танцю. Тут досить різноманітна кількість професій, тому долучайтеся, буде цікаво. У нас є паспорти! Пішли заробляти гроші! Ходімо! Перша зустріч по-справді зворушлива. Подивіться тільки на цих лохматиків. Завдання – прогуляти такого немаленького службового собаку. А білий песик на ім'я Тошиба – породи лабрадор, ще й величезна розумниця, вміє не тільки допомагати, рятувати, а ще танцювати. А можна вас запитатися, а які вона виконує, команд? Вона виконує дуже багато команд, тому що це собака-рятувальник, і вона призначена для того, щоб рятувати людей в різних умовах. Але крім того, що вона собака-рятувальник, вона в нас і плюс ще вміє дуже гарно танцювати. Це дуже допомагає в роботі з дітьми, як маленькими, так і дорослими. Тому що якщо дитина загубилася, потрібно зняти стрес. Це дуже допомагає в стресових ситуаціях і в свою чергу дуже допомагає розрядити ситуацію і підняти настрій всім оточуючим. Давайте подивимося, як вона танцює. Лежать. Одзінок. Рядом. Оп. Оп. О, так хорошо. Кручись. Лошадка. Браво. Класно. Поклон. Поклон, Тоша. Браво, поклон. Поклонись. Вот умница, молодець. Вот. Ці неперевершені кадри можна відіслати на канал під назвою Animal Planet. Але у нас канал НТБ, отож це перша програма про тварин на каналі НТБ. Кажіть, як звати її? Тошиба.
Ось так телевітамінки заробили свої перші єврики, просто прогулюючи собак. Але часу не так вже й багато, треба поспішати. Щороку у світі додається багато нових професій. Але для того, щоб отримати справжні гроші, нам потрібно ознайомитися зі всіма професіями, які будуть тут, на цьому місті професій. Національний проект «Місто професій» мандрує містами України. День проведення – зазвичай неділя. Триває 3 години. Кожен школяр, кожна дитина отримує паспорт. Дорослим вхід тільки у супроводі дітей. За освоєння кожної професії – 50 євриків. Але солодощі не дешеві. Наприклад, морозиво коштує 500 євриків. З кожною професією знайомитися не тільки цікаво, а ще й пізнавально. Але спеціальності служби порятунку особливі, адже ці знання та вміння рятують життя. Лікарі невідкладної допомоги, кінологи, психологи, мінери, пожежні, водні рятувальники. Яка з цих професій до вподоби? Спробуй та зрозумій! Добрий день! Що ви робите на цьому етапі? На цьому етапі ми рятуємо людину, у якої зупинилося серце з тих чи інших причин. Потрібно визначити, чи серце дійсно зупинилося. Головним критерієм є наявність дихання. Як ми визначаємо, чи є дихання? Для цього ми закидаємо голову назад, вухом стаємо до рота, руку кладемо на грудну клітку і дивимося теж сюди. Важливо почути, чи він нам дує вухо, чи ні. Це критерій, чи він дихає. Також грудна клітка буде рухатись, відповідно, якщо він дихає. Якщо він не дихає, то наступним етапом ми викликаємо швидку допомогу і кажемо, не дихає, і кажемо, що от в парку Топільчі напроти водограю чоловік 30 років без ознак дихання. Далі починаємо серцево-легеневу реанімацію. Як це робиться? Для цього ми його спочатку звільняємо від одягу. Тобто, якщо на ньому є куртка чи ще щось, ми його роздягаємо. Далі визначаємо центр, куди натискати. Для цього нижче грудини кладемо 2 пальці і вище цих пальців ставимо руку. Тиснути оцею частиною. Поставили руку, руки ми складаємо отак. Тому що це є максимально ефективно. І починаємо натискати. І таким от чином ми маємо натиснути 30 разів. Вчасно надана допомога може врятувати життя, а тренуються на гумових манекенах. Все решта, як насправді. Поряд чекає автомобіль, який важко не помітити завдяки його вигляду та очним сигналам. Добрий день! Що робите на цьому етапі? Показуємо дітям, як користуватися сигналами, спецсигналами, для чого призначені спецмашини і взагалі для чого використовують ті машини. Як бачите, це звук, ось тут світло. Світло, як бачите, зараз 2 мигалки там наверху. Зараз одна, або синя, або червона. Зараз синя, зараз, напевно, червона. Далі є світло, таке ніби як в реальній швидкій допомозі. Отож, далі є така труба. Небезпека, яка чатує – міни. Професія мінер – для найсміливіших людей, які вміють швидко, а часом миттєво прийняти рішення. Інструмент – спеціальний міношукач, який реагує на метал, з якого зроблено корпус міни. Аня, як тобі? Класно, мені дуже сподобалася робота. Ура, я знайшла 2 міни! Ось що можна знайти у землі. На столі – снаряди, міни, гранати. Все те, що руйнує, ранить та забирає життя. Подивіться уважно і ніколи не пробуйте самі рухати подібні предмети. Пам'ятайте, що є служба порятунку. Сучасні рятувальники мають багато цікавих приладів, які роблять їх роботу ефективною, а наше життя більш безпечним. Зараз покажемо вам апарати, з якими рятувальники заходять в приміщення, без якого рятувальник не заходить в забруднене або задимлене приміщення. Ця маска надівається, можемо на вас показати. Давай.
є манометр, по якому рятувальник бачить, в нього тут збоку на плечку, і він бачить, скільки йому залишилось працювати в даному апараті. Коли воно доходить до жовтої поділки, рятувальник змушений повертатися назад на свіже повітря, до автомобіля. Рятувальники просто магнітять дітлахів своїми гаджетами. Ну як пройти повз такої подушки? І як бачите, я на ній стою, вона досить маленька, але може вмістити на собі цілий автомобіль. Ось, наприклад, такий, як ось цей. Так, оця велика подушка піднімає 28 тонн, а ота сама менша подушка піднімає 1 тонну. Такі подушки допомагають звільняти людей, тварин з-під завалів будинків, з-під каменів, впавших дерев. Така маленька, вона подібна на бабусину грілку, а піднімає 1000 кілограм. Далі ідемо вчитися правильно вести себе на воді. Основні правила поводження на воді повинні бути такими, що без нагляду дорослих в жодному разі не можна підходити до водойм. Не можна купатися в водоймах, яких ви не знаєте, яких не знаєте глибин. Не можна переохолоджуватись, не можна заходити на глибину. Також слід пам'ятати, що навіть той, хто вміє дуже добре плавати, повинен бути постійно обережним і сурово дотримуватися всіх цих правил. Рятувальники, які рятують людей на воді, мають спеціальний захисний одяг. Шолом, комбінезон, рукавиці, шкарпетки не дадуть тілу людини переохолодитись. Привіт, як тебе звати? Денис. Що ти зараз будеш робити? Що ти пожежу? Пожежі – щорічна біда цілого світу. Найчастіше через необережність людей, блискавки. У час посухи спалахають ліси. Пожежа може прийти і в помешкання людей. Не просто погасити пожежу, але легко спровокувати вогонь. Які твої враження? Дуже класно, мені сподобалося. Давай тепер я попробую. Розкажіть, будь ласка, про сірники. Чи можна дітям бавитися сірниками? Дітям вкрай небезпечно гратися сірниками. І це заборонено. Тому що діти не зможуть надати допомоги і погасити пожежу, якщо вона, не дай Бог, виникне. Тож, я вже спробував цю професію, вона досить цікава. У вогнехвастнику знаходиться порошок, який саме і тушить вогонь. Всім раджу спробувати цю професію. Приходьте на наступний рік сюди. Дуже цікава професія. Професія захисник – це так шляхетно. Шлях, пройдений козаками за сотні років, залишив у спадок українцям – бойовий гопак. Займайся та зможеш захистити себе, свою сім'ю та свою державу. Я так зрозумів, ти займаєшся бойовим гопаком. Що це таке? Бойовий гопак – це наша культура українська, це наше бойове мистецтво. Є, напевно, всі чули, що таке козаки, так? Хто такі козаки? І вони не займалися ні ушу, ні карате. Вони займалися бойовим гопаком. Вдівали свій одяг шаровари, вишиванку, яку мати вишила, і йшли в бій. Вони вміли володіти і шаблями, і палками, як ви бачите, і серпами. Ну, що підпалося під руку. Ну, більше шаблями працювали, і пістолями. Сам бойовий гопак відродив Пилат Володимир Степанович, це засновник стилю бойового гопака. Нашу культуру мають поважати. Ми господари на цій землі, ніхто не інший. Вичавити з українського народу рабську кров. Це навіть Тарас Шевченко писав. Тому я запрошую всіх на бойовий гопак, щоб ним займалися. А дівчат беруть? Звичайно, беруть. Ну, колись також були і амазонки, які також захищали і своїх дітей, і може навіть таких чоловік, який не міг за себе захищати. І дівчата також мають знати, тому що зараз хлопці не всі можуть захистити себе, їм треба, мама їх захищає, а дівчина має бути яка, щоб її хлопець захистив. А якщо попадеться до такого, то вона й себе захистить, і хлопця, ну якийсь має самозахист знати. Навчи мене. Добре, давайте зараз.
Бути профі, бути там, куди покличе серце, бути корисним суспільству, мати цікаву професію, фах, спеціальність бажає кожен. А спробувати можна тут, у місті професій. У ці 3 години сумно не було ні краплинки. Світ навколо вирував цікавими подіями. Рятувальні завдання усі пройшли успішно. Попереду чекатимуть професії цивільні – фармацевт, продавець, бібліотекар, робототехнік, хореограф, бариста та шоколад'є. Але ці професії ми покажемо у наступних телевітамінках. Па-па!